Сибірського батальйону, так званого Сибірського батальйону, публікували теж кадри боїв, того, що відбувається якраз зараз на прикордонній російській території, як вони ведуть бої. Ймовірно, якраз Сибірський батальйон входить до Легіону Свобода Росії, теж добровольчим якраз таким формуванням із росіян складеним. І от вони теж опублікували заяву, що нарешті ми вдома, як і обіцяли. Цієї ночі ми почали виконувати свої обіцянки. Йдуть жорсткі бої на території РФ. Приєднуйтеся до Сибірського батальйону і до всіх сил звільнення Росії. Ось така заява від цього формування. Тобто бачимо, що відбуваються різні процеси, різні заяви лунають. Звичайно, це інформаційна складова цієї операції, але будемо відстежувати загалом перебіг подій на цих прикордонних російських територіях. Тому що подібні операції ми вже спостерігали їх і раніше, в попередні роки війни проти Росії, знову ж таки, і РДК, так само добровольчий корпус російський брали участь у таких операціях, і Легіон Свобода Росії. Зараз бачимо, що інші назви формувань лунають. Поки що складно скласти своє уявлення про те, наскільки чисельні сили задіяні у цих боях, але бачимо, що бронетехніка у них є відповідна підготовка, добре вони екіпіровані, очевидно, готували цю операцію, ці активні дії до путінських перевиборів, так званих тривалий час, готувалися ретельно, тому бажаємо успіхів, якнайбільших успіхів російським добровольцям, і будемо відстежувати вже відповідно за перебігом подій на російській території в ході таких бойових зіткнень та операцій. Тим часом наші військові вчора, наші повітряні сили атакували російський командний пункт десь на півдні України і знищили баржу, яка стояла на мілині, судно, яке стояло на мілині. Як повідомив командувач повітряними силами Збройних сил України генерал Микола Олещук, ось цей удар було завдано по командному пункту росіян. Росіяни вирішили скористатися таким принципом: якщо хочеш щось заховати, то заховай його на найбільш видному місці. І бачимо, що на мілині, десь, очевидно, в районі Дніпровського лиману, десь на Херсонщині, як попередньо повідомляють неофіційно різні джерела, було уражено такий корабель, який застряг на мілині. Його, власне кажучи, мали буксирувати, транспортувати власникам, але в ході бойових дій щось пішло не так, і він стирчав там буквально на узбережжі багато місяців. Росіяни обладнали там командний пункт, аби моніторити південний район, власне, ведення бойових дій. Доволі скритно вони все це робили, однак наша розвідка виявила переміщення, рух біля цього судна. Зрештою, вдалося з'ясувати, що саме там розташовано, і завдано було удару, ймовірно, керованою авіабомбою французького виробництва. «Хаммер», знаємо, що володіють такими бомбами наші повітряні сили, їх французи передають уже якийсь час. Ці бомби доволі точні. Це був або ракетний удар, або бомбовий удар. Наразі якраз генерал Олещук не повідомив деталей, чим було завдано удару, і про наслідки так само поки що дуже мало інформації. Вчора гуляли різноманітні чутки про те, що там знищено, зокрема, і командувача ВДВ російських військ на півдні, власне, України. Орудує такий воєначальник із прізвищем Теплінський. Генерала Теплінського росіяни призначили командувачем взагалі всього сектору групування військ Дніпр, яке діє, зокрема, на лівобережжі Херсонщини. І російські так звані воєнкори, пропагандисти писали про те, що в ході цього удару дуже і дуже погані новини, без деталей, але новини надзвичайно погані. І навіть хтось писав, що загинув, ймовірно, і командувач ВДВ російських військ. Поки що це все на рівні, як то кажуть, жартома у телеграм-каналах, на рівні нахрюків, тобто чуток. Немає підтверджень, немає таких твердих даних, що дійсно Теплінський або хтось із інших російських генералів, зокрема у цьому командному пункті, загинув. Але факт удару підтверджено нашим вже командуванням. І будемо чекати більше деталей. Ймовірно, що наша воєнна розвідка та інші спецслужби скоро опублікують більше даних стосовно цієї операції, яка вчора у другій половині дня відбулася або стало про неї відомо.